Наприкінці 2019 року в китайському місті Ухань населення починає потерпати від невідомого типу вірусної пневмонії. Вже скоро світ дізнається про виявлення нового вірусу, епідемію якого прозивають COVID-19. Він шириться світом з великою швидкістю і призводить до багатьох летальних наслідків. 11 березня Всесвітня організація охорони здоров'я вперше називає поширення COVID-19 пандемією. І вже наступного дня Кабінет міністрів України вводить посилені карантинні заходи по всій державі. Разом з епідемією коронавірусу спалахнула епідемія страху і паніки. Коронавірус вже дістався Фінляндії. Спалах коронавірусу в школі на Вінниччині. Сотні студентів Київського політеху – позитивний тест на коронавірус. Спалах коронавірусу у дитячому садочку в Тернополі, установу закрили. Новий осередок захворювання виявили на Київщині. Кількість нових хворих на коронавірус в Україні не меншає. Готують нові місця для госпіталізації, кількість хворих щодня зростає. Не всі громадяни розуміли межі загроз, а інформаційний простір наповнювали панічні повідомлення і фейки. Саме це і стало першою реальною перевіркою країни на готовність до протидії COVID-19. Першими епідемію зустрічає структура Міністерства внутрішніх справ. Це прикордонники, національні гвардійці та поліцейські. Першою операцією в Україні по попередженню протиепідемічних заходів стала евакуація з міста Ухань декількох десятків громадян України, які знаходилися в Китаї, та декількох десятків іноземців. Місцем обсервації для прибулих з Китаю став медичний центр Національної гвардії «Нові Санжари» у Полтавській області, який заявив про свою готовність забезпечити карантинні заходи. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков прийняв, як завжди, лідерське рішення і надав санаторій Міністерству внутрішніх справ в місті Нові Санжари Полтавській області для розміщення людей на карантин. Місцеві жителі прознали про це через інтернет, через соціальні групи. Ми так розуміємо, що і за рахунок підбурювання з боку різного роду провокаторів, вони почали заявляти, що вони не хочуть, щоб до їх міста привезли перших людей з Китайської Народної Республіки, які, можливо, можуть бути інфіковані на COVID-19. Тоді ще не всі знали, що це таке. Тоді, звичайно, було страшно всім громадянам, але якраз Національна гвардія України надала свою площадку, свій медично-репційний центр, щоб провести заходи із профілактики. Попри те, що за попередніми даними медики не виявили ознак вірусу у тих, хто прибув з Китайської Народної Республіки, місцеві все одно не хотіли пропускати до населеного пункту автобуси з евакуйованими. А країна спостерігала на екранах телевізорів драматичні події в Нових Санжарах. Було прийнято рішення керівником Національної гвардії генералом Баланом за погодженням з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим вести до міста Нові Санжари сили Національної гвардії для того, щоб забезпечити спокій та громадський порядок. Охорону та встановлений перепускний режим здійснювали військовослужбовці Національної гвардії України. Вдалося й подолати обурення місцевих мешканців. На місце прибув особисто міністр внутрішніх справ та керівництво Нацгвардії й поліції. Вся країна, весь світ бачив ці кадри, коли натовп людей кидали каміння, значить, вигукували негативні лозунги на адресу наших же співгромадян та іноземців, які приїхали до України для того, щоб отримати допомогу. І тільки завдяки розумної сили, яка була використана Міністерством внутрішніх справ, і за рахунок здоров'я національних гвардейців, їх витримки, їх наснаги, було втримано ситуацію в Нових Санжарах. Уже наступного дня паніка та заворушення припинилися. А для підтримки волонтери принесли фрукти, цукерки та книги до території медичного центру. Нацгвардійці і Міністерство внутрішніх справ, медики, перші, хто переодягнулись в протичумні костюми, перші, хто завів людей, розселив, надав психологічну підтримку, були представники МВС навіть на борту літака. Це просто визивало повагу. Хлопці, які були на території в той конкретний момент, робили єдину справу. Організовували весь процес обсервації так, щоб не було ніде ніяких проблем і нюансів. Завдання було непросте. Треба було врахувати дуже багато факторів, перш за все протиепідемічних, по забезпеченню біологічної безпеки. Треба було дотриматись і громадської безпеки, і відповідно проводити інформаційно-профілактичні заходи. За тривалий період перебування, можливо, виникають не лише такі захворювання, які ми очікували,
а можливо і неочікувані там інші соматичні захворювання, з якими ми стикнулися в процесі перебування цих осіб в Санжарах. 3 березня у Чернівцях за допомогою лабораторного тесту було зафіксовано першу людину, інфіковану коронавірусом. А 13 березня зафіксовано перший летальний випадок. Коли появились перші випадки, то по нашому законодавству лікарні, в яких лікуються хворі з особливо небезпечними хворобами, підлягають охороні і, знову ж таки, нацгвардійці, одні з перших, з Чернівців, перші, хто став на охорону цих закладів, перші, хто розпочав проводити цю охорону. І, знову ж таки, ці люди в постійному контакті, але вони виконували те, що якби, напевно, давали присягу, вони служили народу України в той конкретний момент часу. Це визиває величезну повагу. З досвіду країн, що опинилися у центрі епідемії, стало зрозуміло, як важко навіть найбільш забезпеченим медичним системам впоратися із неконтрольованим ростом зараження. Після того, як 11 березня 2020 року було прийнято рішення Кабінету міністрів про жорсткий карантин, за яким повинні були прекратити працювати в звичайному режимі транспорт, заборонено було функціонування засобів торгівлі та інших засобів громадського харчування, то Національна гвардія разом з Національною поліцією почала патрулювання міст та сел України для того, щоб виконувати завдання, поставлені Кабінетом міністрів та президентом України. Так, не дуже приємно забороняти людям, які звикли бувати в кафе, заходити в улюблені ресторани, кінотеатри, торговельні центри, не ходити до них. Але цей жорсткий карантин був потрібен для того, щоб ми не дали швидко розповсюджуватися епідемії тоді, коли Україна була повністю до неї не готова. Щоб не допустити найбільш загрозливих прогнозів і зупинити поширення інфекції коронавірусу, забезпечити безпеку громадян і персоналу, гвардійці взяли під охорону лікувальні заклади у багатьох містах України. Медичні працівники України виконують свою роботу. Вони зараз на передньому краї у плані лікування і непоширення COVID-19. А силові структури, такі як поліція, Національна гвардія, вони відігрують роль щодо допомоги медичним працівникам не допустити поширення, в першу чергу, і друге, щоб з максимальною віддачею убезпечити зараження мирних людей. Гвардійці разом з поліцейськими почали нести службу на карантинних блокпостах, роз'яснювали громадянам наявні обмеження, контролювали дотримання вимог для перевізників на в'їздах і виїздах з міст, забезпечували охорону адміністративних будівель та релігійних споруд. Разом з тим, у Національній гвардії організували проведення профілактичних та протиепідемічних заходів, щоденного температурного скринінгу та опитування особового складу, поточної дезінфекції автомобільного транспорту, об'єктів військових частин та закладів охорони здоров'я. Адже військовослужбовці щоденно виконують важливі службово-бойові завдання, які не можуть бути скасовані навіть за карантинних умов. Зараз фахівці вважають, що цей жорсткий карантин, який був в березні, квітні та початку травня, він був оправданий саме тим, що нам вдалося втримати швидке розповсюдження інфекції. Значна роль в цьому була військовослужбовців Національної гвардії України, які, до речі, хворіли як разом з поліцейськими, разом з лікарями через те, що їх робота – це постійна робота на вулиці, це постійне спілкування з людьми, які можуть бути носителями коронавірусу. На цей час, коли ми записуємо ці інтерв'ю, це середина листопада місяця, у нас в структурах МВС разом перехворіло більше 16 тисяч людей. З них 43 людини, на жаль, померли. Причому вмирають не тільки люди похилого віку, а вмирають люди, яким 30, 40, 50 років. В тому числі там серед них є і національні гвардійці. Отож, задля підтримки громадської безпеки та забезпечення проведення обмежувальних карантинних заходів, спільно із працівниками поліції гвардійці несуть службу на мобільних та стаціонарних постах, на в'їзді та виїзді у населені пункти по всій країні. Правоохоронці контролюють дотримання обмежень здійснення пасажироперевезень на час карантину. Також спільними нарядами вони охороняють громадський порядок шляхом патрулювання у більш ніж 20 містах. Коли залучили особовий склад для боротьби з поширенням ковіду,
Національної гвардії України було створено оперативний штаб. Також офіцери головного управління входили в оперативний штаб Міністерства внутрішніх справ, де планували і координували свою роботу. Паралельно було перенацілено видатки, які були сплановані для інших потреб Національної гвардії, було сплановано на медичну службу. Тому закупили свої апарати для проведення тестувань, відкрили 6 лабораторій у Національній гвардії України, розпочали тестування уже на своїх лабораторіях. Також військові правоохоронці несли службу біля медичних закладів та установ у Києві, Одесі, Дніпрі, Херсоні, Ужгороді, Рівному та інших містах. Одним із таких є Олександрівська лікарня у Києві. Ця лікарня – одна з трьох у Києві, де готові лікувати дорослих пацієнтів з ускладненнями. Спочатку були блокпости, потім введення карантин. Карантин, знову ж таки, блокпости. Скрізь потрібна була підтримка медикам, скрізь робили медики, прикордонники, невластиві, здавалось би, для них функції, оскільки вони міряли температуру, запитували про симптоми, інколи проводили скринінгування. І ми бачимо, що ті заходи дозволяли нам стримувати поширення коронавірусної хвороби, і Україна пройшла першу хвилю без колапсу системи охорони здоров'я. Загалом у період посиленого карантину гвардійці забезпечили правопорядок поблизу 47 госпітальних баз та місць обсервації. Несли службу на карантинних постах на територіях населених пунктів 21 області. Забезпечили функціонування 186 мобільних постів контролю на в'їздах-виїздах до 64 населених пунктів. Охорону трьох залізничних в містах Київ, Харків, Дніпро та двох автомобільних вокзалів в містах Сарне та Рівне, аеропортів Бориспіль і Бердянськ. Були покладені ще додаткові функції, про які до 2020 року, якщо і залучався особовий склад, то залучався тільки частково і виборочно десь якихось регіонах. А фактично вже цілий 2020 рік ми отримали чергову ще одну задачу, чергове завдання щодо проведення карантинних заходів. Донесення патрульної служби у період карантину в середньому щоденно залучалося до 5 тисяч військовослужбовців і 180 одиниць автомобільної та бронетехніки. Було посилено карантинні заходи на українських АЕС. На в'їзді в міста-супутники гвардійці спільно з поліцейськими почали забезпечувати особливий пропускний режим. Транспортні засоби загального користування, які в'їжджають в місто, підлягали обов'язковому огляду на дотримання правил карантину. Працівники і службовий транспорт стратегічно важливих підприємств мали змогу проїжджати безперешкодно при наявності робочих пропусків. Посилені заходи було вжито і безпосередньо на об'єктах. У районі проведення операції об'єднаних сил також почали діяти жорсткі обмеження щодо в'їзду. На блокпост встановили цистерни зі спеціальним розчином. Ним гвардійці обробляли усі військові автомобілі, що заїжджають. Військовослужбовці проходили щоденний медичний огляд. Також гвардійці забезпечували охорону медичних закладів в Рубіжному та Сєвєродонецьку. Враховуючи досвід країн, які борються з розповсюдженням COVID-19, проведення дезінфекції вулиць є ефективним методом у боротьбі з вірусними інфекціями. Тому було прийнято рішення про залучення спеціальних водометних автомобілів Національної гвардії України для дезінфекції дорожнього покриття центральних вулиць міста Києва. У супроводі техніки Служби безпеки дорожнього руху до заходу залучаються досвідчені спеціалісти підрозділу радіаційного, хімічного та біологічного захисту Національної гвардії України. Нацгвардійці допомагали і мешканцям, які опинились у скрутному становищі. Так, у Хмельницькому військовослужбовці долучилися до ініціативи місцевої влади з підтримки вразливих верств населення, аби ці громадяни не залишалися сам на сам з бідою. А коли лікарі заявили про зменшення обсягів здачі та потребу в донорській крові, гвардійці у всіх регіонах долучались до донорської справи. З часу запровадження карантинних заходів ефективним інструментом вирішення низки завдань стала авіація Нацгвардії. За її допомоги вдалося
швидко доставити по регіонах України медичний вантаж, що прибував з Китаю. Гвардійці розвантажували медичні вантажі, літаки Національної гвардії доправляли їх до міст, звідки на автомобілях їх доставляли до місць призначення. Гвардійці розвантажили 24 літаки, які транспортували засоби для медичних працівників Міністерства охорони здоров'я та Міністерства внутрішніх справ України. Це респіратори, захисні костюми, ПЛР-тести, обладнання для апаратів штучної вентиляції легень. Літаками Національної гвардії України та гелікоптерами доставлялася гуманітарна допомога, яка надійшла до держави в різні регіони України. На початку квітня для допомоги в боротьбі з пандемією та обміну досвідом авіація Національної гвардії здійснила транспортування бригади українських медиків Міністерства охорони здоров'я та Міністерства внутрішніх справ до Італії. Це був неоцінений досвід, який зараз використовується в Україні, в тому числі і відразу знаходить відображення в протоколах лікування, в стандартах надання медичної допомоги. Водночас в Італію літаком Нацгвардії було доставлено 5 тонн дезінфекційної рідини для потреб місцевих лікарень. Уже більш як півроку Національна гвардія разом з іншими структурами МВС бере активну участь у протидії поширенню коронавірусної інфекції. Характер служби зовсім помінявся. Були спроби і блокувати ті чи інші лікувальні заклади. Люди не розуміли, що таке ізоляція, що таке самоізоляція, що таке карантинні заходи. І їм хотілося жити звичайним життям і, звичайно, покинути район проведення обсервації чи ізоляції. Подібні за своїми функціями структури в усьому світі також борються із COVID-19. У США Національна гвардія залучена до виконання завдань майже по всій країні. У Франції було мобілізовано оперативний резерв Національної жандармерії. Так само співробітники Цивільної гвардії Іспанії та карабінери Італії в найскладніший період боролися з коронавірусом разом з медиками. Враховуючи, що Національна гвардія України є членом ФІЕП, ми спілкувалися із представниками інших країн, де військові формування із правоохоронними функціями виконують свої завдання. Зокрема, це із карабінерами Італії, із гвардією цивіль Іспанії, із Національною гвардією Сполучених Штатів, зокрема, це Національна гвардія Каліфорнії. І у всіх цих структурах подібні завдання до тих, які виконує Національна гвардія. Зокрема, була поїздка міністра внутрішніх справ до Італії. І там в рамках співпраці із карабінерами Італії, з Міністерством внутрішніх справ Італійської Республіки, також вивчали їхній досвід щодо як залучення, так і організації роботи оперативних штабів при COVID-19. Наші медики та правоохоронці об'єдналися, аби протистояти смертельному вірусу. Боротися із цим невидимим противником доволі складно. Але така взаємодія дає змогу, якщо не подолати пандемію, то значно зменшити її наслідки. Вся структура Міністерства внутрішніх справ з першого дня включилась. Ми відчули плече підтримки і розуміння того, що ми не одні в цій країні будемо протидіяти епідемії, і таким от цілеспрямованим потужним локомотивом ми продовжуємо реагувати на заходи, які стримують поширення хвороби і допомагають рятувати життя наших українців. Завдяки щоденній та професійній роботі медиків, військовослужбовців Національної гвардії України, поліцейських, рятувальників та інших спеціалістів, які кожного дня докладають максимум зусиль у боротьбі з пандемією, вдається зберегти сотні життів та запобігати масовому поширенню вірусу. Завдання протидії коронавірусній хвороби – це завдання всього державного апарату, в тому числі правоохоронних структур Національної гвардії. Тому що епідемії часто викликають безлад в країні, різного роду масові заворушення. І саме тому роль правоохоронних органів, а саме поліції та Національної гвардії, є визначною. Боротьба з новою загрозою триває в Україні і у світі. За даними представників ВОЗ і медиків, ситуація в цілому залишається контрольованою. А самовіддані та професійні медики, правоохоронці та гвардійці, зокрема, робитимуть усе необхідне, дбаючи про життя та безпеку своїх громадян.